Єлизавета Левченко – студентка 6-го курсу спеціальності «Соціальна робота». Вільний час присвятила роботі у громадській організації «СД Миколаїв», а саме є активісткою та організатором командних заходів, наприклад, таких як «СД Сніданок» та «СД Тайм». Для дівчини членство організації є натхненням на нові проекти та можливістю розкрити себе як громадського діяча і людини. Юлія Камінєва – студентка 4-го курсу факультету економічних наук, лідер англійського розмовного клубу громадської організації «СД Миколаїв». Зі слів Юлії, СД – це можливість для кожної молодої людини розкрити власний потенціал, знайти корисні знайомства та долучитися до активного життя міста та країни. Так, і зустрічаємо наших ранкових гостей. Доброго ранку вам, дівчата. Вітаю вас в нашій студії. Як взагалі, як ваш настрій? Що сьогодні? Понеділок, все ж важкий день. Як у вас настрій? Настрій дуже бадьорий, бойовий. Завтра в нас буде така вагома подія. СД Квест. Угу. Про подію поговоримо трошки пізніше. Давайте зараз нашим глядачам пояснимо, що це у вас за організація. СД Платформа, соціал-демократична платформа. Що це, як утворилося в нашому місті? Соціал-демократична платформа – це не є партія, це громадське таке от об'єднання. В місті воно утворилося приблизно 2,5 роки тому. В Києві воно вже діє приблизно 6 років. І тому ми займаємось такими поняттями, як політика, соціалка, економіка. Це такі наші три основні сфери. І намагаємось долучити молодь до активності і трошки змінити систему. Політично, економічно та соціально. Так, у нас такі цінності, як солідарність, рівність та справедливість. Я так зрозуміла, не зовсім розваги. У вас таке більш серйозна організація. Ми намагаємось поєднувати. Як поєднувати? От розважальними заходами і більш інтелектуальними заходами. Як взагалі плануєте змінювати політику, я так розумію, долучитися до політичного життя України? Що у вас, як це відбувається? Ну, це саме... неформальна освіта молоді. Тобто засновники СД платформи вони вважають, що для того, щоб змінити саме країну, треба змінювати молодь, адже ми є рушійною силою, яка в майбутньому буде цю країну штовхати. Тобто і саме політична освіта, економічна і соціальна – це дуже важливо, адже саме для того, щоб молодь вона розбиралася у течіях, які зараз, тобто не просто слухала з телеекранів те, що нам кажуть політики, а саме мала змогу розбиратися в цьому і саме от обирати, яким чином розвивати нашу країну. Ну, 2,5 роки вже існує, так, СД платформа. Як змінилася ситуація обізнаності молоді от зараз з існуванням цієї організації? Можемо сказати, що зміни є, адже молодь більше починає цікавитися такими політичними системами, політичним життям. І ось я трошки знаходжуся в миколаївській молодіжній політиці, там знають про СД, намагаються також долучатися до заходів. От існує конкуренція, але все ж таки. Щодо заходів, я знаю, нещодавно у вас відбулось СД Тайм, тобто знайомство із командою, ви набрали нещодавно до себе в команду нових молодих людей. От розкажіть трошки про це, як це все відбувалося. До нас прийшли нові люди і виявилось так, що прийшло небагато людей, також це був будній день, всі працюють, всі на роботі, але всі, хто прийшов, всі захотіли долучитися до нових заходів, всі захотіли співпрацювати і це такий, знаєте, могло прийти 40 людей, але вони і потім пішли б. А прийшло дуже мало, і всі вони вже співпрацюють з квестом, тому це для нас така маленька перемога. Окрім от, таких заходів от, на ознайомчу, напевно, так, освітянську якусь тему, розкажіть, можливо, які ще у вас? От я знаю, що ви, Юлія, є лідером англійського розмовного клубу. Що, які ще, можливо, клуби, як це все відбувається, як працюєте з молоддю? Тобто англійський розмовний клуб, саме неформальна освіта, вона не закінчується тільки політикою, економікою та соціалкою, а вже ж ми розуміємо, що в сучасному світі англійська мова, вона дуже важлива, і так, як ми рухаємося у сторону Європейського Союзу, дійсно англійська дуже важлива. І цей розмовний клуб, він має на меті покращити саме speaking skills. Тобто для нас можуть приходити люди абсолютно будь-якої рівня англійської мови. Це повинно бути тільки бажання. Ми допоможемо їм саме не боятися розмовляти. Адже у багатьох людей це такий, знаєте, як бар'єр. Тобто вони трошки бояться говорити англійською. Тому що це потрібна тільки практика.
практика, практика і ще раз практика. А знаю таке, що ви організовуєте подорожі для своїх от членів організації, от СДшників, так от я назву їх, і знаю, що ви називаєте їх так. А що це за подорожі, куди, як це все організовується? Ну, це, як правило, подорожі в плані на якусь таку конференцію або якийсь форум. Тобто ОТСД-платформа київська, вона влаштовує от якусь подію, от якийсь захід в будь-якій частині країни і збирає найактивнішу молодь, там, як правило, 24 людини, інколи буває 40. Це реєстрація, це відбір також. І там ми збираємось, проходять якісь цікаві тренінги, також на різні тематики. І ми співпрацюємо, намагаємося дізнатися щось нове, поділитись досвідом, залишити якісь зв'язки і потім спілкуватися навіть цілими містами. Угу. Тому регіонів у нас дуже багато, у нас 14 регіонів по всій країні, тому ОТСД-платформа вона розширюється і стає все більше і більше. І об'єднує молодь усієї країни, так? Так, так. Так, ну а розкажіть трошки тоді, хто може приєднатися до вас? От у Миколаєві і в інших країнах, як це? Або можуть прийти просто активна молодь, яка хоче щось зробити для країни і просто сказати, я хочу бути вашим учасником. Як це? Так, звісно, приєднатися можуть будь-яка молода людина, яка бажає активно приймати участь в житті міста та країни. Адже, наприклад, такі виїзні заходи, на них є реєстрація, і на них можуть реєструватися не обов'язково члени СД-платформи, не обов'язково СДшники. Тобто я так потрапила до Львова. Також ми нещодавно повернулися з Лізою з Києва. Там були нідерландські тренери, тобто партнери нашої організації, вони запрошують спікерів, які нам передають свій досвід. Вже європейський. Тобто, і це дуже цікаво, і на ці заходи можуть реєструватися будь-які взагалі учасники, тобто будь-яка молодь з усіх куточків України. Ну, таке для вас питання, я думаю, чому має молодь приєднуватися ще до СДшників, до СД-платформи? От що вона дає? Окрім того, що можна якось долучитися до життя міста, от що ще дає? Ну, по-перше, це нові знайомства та нові друзі, це новий досвід і спілкування, і якоїсь роботи в команді, і от організації якихось заходів, це нові знання. І взагалі, от якось ця от організація вона надихає на якісь нові дії, зміни, навіть не в країні, а внутрішньо. Тому я так вважаю. Юля, для вас? Взагалі, СД-платформа – це вже такий бренд. Тобто, якщо СД-платформа щось робить, всі знають, що це буде якісно. І це буде така цукерочка. І це дуже… Тобто, ми надихаємося, ми самі вчимося робити все на професійному рівні. Саме такий поєднання професіоналізму та бажання такого щось робити. Тобто, і це взагалі СД, вона – це розвиток. Розвиток. Я знаю, що ще одну цукерочку ви готуєте на завтра. Трошки не вдалося на вихідних провести. От розкажіть, що це буде. Це буде квест. Квест буде в центрі міста, буде охоплювати теми, от як вже казалось, політики, економіки і соціалки. Також ми внесли ще культуру, щоб трохи ще більше то розваг було. От учасників буде 18, тобто по 3 команди буде. Це треба завчасно якось реєструватися, чи вже можна приходити і на місці? Була завчасна реєстрація, тому що якщо хтось дуже хоче долучитися, то він може з нами зв'язатися, але вже була завчасна реєстрація, то просто так прийти вже не можна, на жаль. В СД-платформі постійно от обмежена кількість людей, тому потрібно встигнути. Обмежена кількість. Так, люди, не сидимо, доєднуємось. І давайте конкретно місце і час. Коли нам приходити, коли миколаївці доєднатися до вас? В 6 вечора завтра на понтоні. Початок відкриття заходу. А о 8 вечора буде така невеличка вечірка, до якої можуть доєднатися всі. Ого, ще й вечірка буде. Ну, тобто, дійсно цукерочка, буде весело, так, я розумію. Треба все ж прийти подивитися і, можливо, доєднатися. І молоді не сидіти просто вдома, а все ж брати участь у цікавих заходах. Дякую вам, дівчата, за те, що познайомили нас із вашою організацією. Це дійсно круто, що молодь має можливість десь розвиватися, свої таланти десь просовувати, от, допомагати країні все ж розвиватися. Дякую вам.